Розпочинаємо випуск з термінової новини. Окупанти у Криму викрали делегата Курултаю кримсько-татарського народу Асана Егіза. Це сталося у районі села Джолман, нині Піонерське, Сімферопольського району. Окупаційні силовики на автомобілі «Фольксваген» з мигалками та сиренами зупинили авто Асана Егіза. Перевірили документи, вивезли його на своєму авто у невідомому напрямку. Активісти національного руху наразі розшукують зниклого в усіх окупаційних силових відомствах. Брат виїхав з дому в бік Сімферополя. Через 15 хвилин надійшла інформація, що біля села Піонерське-1 його зупинили працівники поліції на автомобілі «Фольксваген» з мигалками. Його вивезли у невідомому напрямку. Де зараз брат, я не знаю. Його телефон не відповідає і машини вже немає на цьому місці. Зараз ми під'їхали до будівель офіційних структур, щоб дізнатися, де він. Делегат Курултая татарского народа ехал на своей машине между первым и вторым Пионерским. Был остановлен Volkswagen, модель какая, не сказали. Но сказали, что Volkswagen был с мигалками. Наверное, это Volkswagen транспортер, обычно на чем похищают все время. Вышли люди в форме, крутили, загрузили, увезли. А позже и машину забрали. В настоящее время адвокат с родственниками поехали в управление ФСБ, чтобы подать заявление о похищении. Ми намагаємося зв'язатися з активістами з Криму та представниками Меджлісу щодо викрадення Асана Егіза, і згодом ми розкажемо більше подробиць.